Тим часом харків'яни зібрали 22 тонни продуктів, які за декілька годин доправлять до нашої області. Овочі, крупи, ковбаси та хліб збирали серед фермерів та підприємців Харківської області. Про це розповів директор обласного департаменту економіки та міжнародних відносин. На цих кадрах ви бачите, як зібрані продукти звозять до будівлі Держпрому, а курсанти-рятувальники вантажать їх до фури. Наразі ж у нашій області працюють три пункти збору гуманітарної допомоги для евакуйованих людей. Теплі речі, засоби гігієни, їжу та ліки можна приносити за адресами: Чернігів, вулиця Гетьмана Полуботка, 70, це департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА, Ніжин, вулиця Батюка, 5А, будівля райдержадміністрації, Прилуки, вулиця Незалежності, 82, міська рада.